Так, всім привіт! Хочу продемонструвати браслетики під храповий механізм. Так, в комплекті йдуть перчаточки, зацепчик, сумочка, 4 браслета. Ну, від 4 там по бажанню вже комусь скільки треба, 6-8. Зацеп для продівання рівня, браслети і сумочка. Так, показуємо, як їх одягають. Прокидаємо ремінь внутрь колеса. Достаємо зацепчиком. Ось отвір, куди ремінь просовується. Відправляємо защиту, щоб не повредити диск, і натягуємо храповим механізмом. Ось є кольцова резинка, куди засовується ремінчик, щоб він не болтався. Так, браслет монтирован. Демонтаж браслета. Витягуємо резиночку. Ось підрозинчатий флажочок. Болти на браслетах кальоні, 10,9 клас прочності.